Бомба з уповільненою дією. 30 років тому, 20 січня 1991 року, відбувся кримський референдум про державний і правовий статус півострову. У бюлетені було одне питання – ви за відтворення Кримської автономної радянської соціалістичної республіки як суб'єкта Союзу РСР та учасника союзного договору? Так на це питання відповіли 93% голосувавших. Але цей референдум бойкотували кримські татари. У 1991 році процес повернення на батьківщину тільки розпочався, і вони були проти ігнорування права корінного народу на самовизначення на своїй землі і визначення статусу Криму голосуванням тих, хто оселився на півострові після депортації кримсько-татарського народу без участі кримців, які ще перебували у вигнанні. Але у Кремлі квапили з референдумом, бо вбачали у цьому можливість утримати всю Україну під своїм контролем. В результаті у Криму законодавчо встановилася монополія російської етнічної більшості при повної відсутності прав кримсько-татарського народу і етнічних українців. А через 23 роки цей референдум та створена на ньому територіальна автономія привели до окупації Криму Росією.